На відміну від шамана з Кенії, за добу до виборів американські соціологи не беруться передбачити, хто стане наступним президентом США. Міт Ромні та Барак Обама практично зрівнялися у рейтингах. І в останні години кампанії намагаються схилити на свою сторону тих виборців, які ще не визначилися, за кого віддати свій голос. Боротьба звелася фактично до кількох штатів, голосування в яких і вирішить результат цих виборів. З подробицями Тетяна Ворожко. Опитування громадської думки показує, що обидва кандидати набирають приблизно однакову кількість голосів. В намаганні виграти ці останні голоси, що вирішить результат кампанії, Міт Ромні та Барак Обама ведуть агітаційну кампанію практично безупинно. Протягом останньої доби перед виборами Ромні планує провести 14 зустрічей з виборцями в 7 штатах. Президент Обама – стільки ж зустрічей у 8 штатах. Для тих з вас, ваших друзів чи сусідів, хто тільки вирішує, за кого віддати свій голос, я кажу, це не просто вибір між двома кандидатами чи двома партіями. Це вибір між двома відмінними баченнями Америки. Це вибір між поверненням до попередньої моделі прийняття рішень на горі, яке зруйнувало нашу економіку, і політикою підтримки середнього класу, яка виводить нас з цієї кризи. Міт Ромні впритул наблизився до президентства, за яке він змагається вже другу виборчу кампанію. У нас залишилося всього 2 дні до нового старту, 2 дні до першого дня нового початку. Я переконаний, що досягнення кращого майбутнього залежить не від обіцянок та ораторського мистецтва, а від чіткого плану, реальних досягнень та неухильної віри в американський дух. Для тих, хто переживає, що те, що нам вдалося за останні 4 роки, це найкраще, що в наших силах. Хто боїться, що американська мрія зникає, хто не впевнений, чи будуть кращі робочі місця з кращою зарплатою. Для всіх них у мене є відповідь. З правильним лідером Америка повернеться у всій своїй силі. Коли шанси кандидатів настільки близькі, зростає роль в кампанії їхніх дружин. Обидві, Енн Ромні та Мішель Обама, невтомно агітують за своїх чоловіків. Це надзвичайно отримати такий теплий прийом. Це дає мені надію, що ми переможемо в Колорадо. Утім, хоча за своїми вподобаннями американці розділені практично навпіл, більшість експертів вважає, що в Обами все-таки дещо кращі шанси. У США результат виборів вирішують так звані електоральні голоси. Кожен штат має певну кількість електоральних голосів, в які переводиться результат голосування на виборчих дільницях. Аби виграти, кандидат має набрати 271 електоральний голос. Якщо врахувати ті штати, які традиційно голосують за ту чи іншу партію, то Барак Обама вже набирає 237 електоральних голосів, Міт Ромні – 206. Для того, щоб набрати необхідну кількість електоральних голосів, Обамі треба перемогти лише в 3 штатах, в яких виборці розділені навпіл – в Айві, Вісконсині та Огайо. Колишній претендент президенти Говард Дін вважає, що йому це вдасться. Я вірю, що він виграє цю кампанію. Він виграє в Вірджинії та Огайо, і цього буде достатньо. До цього ж висновку прийшли й дослідники Мічиганського університету, але з інших причин. Політолог Джастін Волферс та його колега проаналізували соціологічне опитування з 30-х років і до сьогодні, аби встановити, яке питання найбільш точно передбачає результат виборів. І це, як не дивно, не традиційно, за кого ви проголосуєте, а хто, як ви думаєте, переможе. Ви чуєте, що люди думають, як вони почуваються, і з цього ви отримуєте таке загальне відчуття, хто набере більшість у вашій громаді. І на сьогодні більшість виборців, навіть ті, хто голосує за Ромні, вважає, що перемога дістанеться Бараку Обамі. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».